Карнабет не мав спеціальної художньої освіти, але малюванням захоплювався ще з дитинства. І як художник-любитель створив цілу серію робіт у різних техніках – акварелі, пастелі, гуаші. Малював олівцем і вугіллям. Головна тема – звичайно, Чернігів та його архітектурний пейзаж. Неодноразово влаштовував персональні виставки. У наших глядачів сьогодні є можливість повернутися в минуле і побачити Чернігів десятиліття тому мудрими і люблячими очима захисника старовини Андрія Карнабеда. Андрій Антонович також захоплювався документальним фото. Він створив серію знімків, присвячену рідному місту та пам'яткам історії та культури. Людина дійсно була з семи талантів, людина була товаришем, чуйним, уважним, яка вміла говорити, звертатися з гострою критикою на адресу музейників, журналістів окремих, чиновників, привселюдно, це не всім подобалося. І фактично, я вважаю, що це забрало дуже багато сил, здоров'я. Він був активний, завжди опрятний. Якусь там одягав завжди цікаву національну одежу. Це його брильок, палочка. Це ми його запам'ятали в такому вигляді. 25 березня 2005 року Андрій Карнабед, Дон Кіхот Старого Чернігова, пішов із життя. До останньої хвилини він залишався патріотом і відданим захисником краси і неповторності пам'яток рідного краю. У нас є можливість почути крик душі небайдужої до свого міста людини. Вашій увазі фрагмент аудіозапису останнього публічного виступу Андрія Карнабеда. Чернігів – це одне з 14 історичних міст нашої області, які є і які мають бути основними об'єктами такого пізнавального інших видів туризму. Лише в Чернігові ми нарахували більше 500 об'єктів, які мало хто знає. Це будинки, це вулички, пов'язані з історичними подіями. Зараз це дуже важливо. Співробітники заповідника продовжують справу, яку започаткував невтомний збирач, краєзнавець, дослідник. На сьогоднішній день колекції заповідника нараховують понад 60 тисяч предметів основного фонду та більше 30 тисяч науково-допоміжного. З метою збереження старожитності Чернігова, відновлення пам'яток архітектури та історії краю, заповідник запровадив наукові конференції «Карнабідівські читання». За їх матеріалами видано збірник наукових праць. Але найголовніша спадщина, яку залишив Андрій Антонович – його нащадки. Невідомий Чернігів запросив до нашого міста Володимира Карнабеда, сина відомого краєзнавця, який нині сім'єю проживає у Києві. Мій співрозмовник теж виявився скромним і неговірким.
Ось кілька фрагментів інтерв'ю, що доповнять розповідь про людину, яка увійшла до сотні визначних чернігівців. Пане Володимире, ми раді вітати вас у рідному місті, на рідній землі. І для початку скажіть, будь ласка, а як правильно звучить ваше прізвище? А то існує безліч варіантів. Прадід, вроді як отець Гаврило, у нього була фамілія Карнабіда. Древня казацька фамілія. Отець, у нього фамілія Карнабід. Ну, а у мене в метрики чомусь перепутали букву, вийшло вже Карнобід. Відомо, що за фахом ви теж архітектор. А скажіть, будь ласка, як з точки зору архітектури змінюється наше місто? Ну, в останнє время город радує. Зараз немножко він став як-то більш причесаним, благоустроєним. Мені подобається цей город. А чи вплинув ваш батько на вибір вашої професії? Звісно. Тому що ну, я рос і чим-то бачив, як він, що він робив, як він раніше всіх вставав. Тобто він десь вже з 5 часов утра щось робив. І в нього було багато ідей, проєктів. Ну і допомог определитися вже в кінці школи з вибором професії. Помог поступити в інститут, в Київський архітектурний інститут, архітектурно-художній інститут, архітектурний факультет. Конечно, повлиял. Ну, я им благодарен за это вообще-то, так что я люблю эту профессию и не разочаровался в выборе все равно. Він був для вас авторитетом? Не знаю, в первую очередь для меня отцом был. Пане Володимире, скажіть, якою він був людиною і які риси характеру йому були притаманні? Конечно, человек необычный, целеустремленный. Ну и мне кажется, что он по большому счету делал то, что ему нравилось. В этом плане он как бы ни с чем не считался и был, наверное, может быть, часто и неудобным для окружающих там, начальников. Бескомпромиссным. А як у вашій сім'ї шанується пам'ять Андрія Антоновича Карнабіда? В углу стоять портрети наших предків. Там стоїть портрет моєго отця, один із останніх, в вишиванці, в соломенному бреле. Він мені дуже подобається. Я часто вспоминаю отця, звісно. Іноді підхожу к портрету і как бы какой-то контакт происходит. Дочка його вспоминає, вона його хорошо знала. А ким мріють стати ваші онуки? У мене два внука, внук і внучка. Ну, внук, к сожалению, родился вот уже буквально через 2 місяці після смерті отца, поэтому отец не порадовался. Ну, иногда спрашивает про дедушку и уже кое-что знает. Он вчера что-то такое сказал, что, наверное, может, буду архитектором. Хотя перед этим говорил, что будет хакером. Ну, я думаю, там еще рано об этом говорить. Но он сейчас немножко интересуется рисованием. Вот. Профессионально не занимается. Ну, для себя рисует, и видно, что что-то где-то потихоньку начинают вылазить, какие-то гены. Там посмотрим. Володимире Андрійовичу, я щиро дякую вам за інтерв'ю. Бажаю вам і вашій родині міцного-міцного здоров'я, а особисто вам ще й творчої наснаги. І частіше приїжджайте до свого рідного міста. Отже, життя триває. І, можливо, у недалекому майбутньому до нашого оновленого міста завітає молодий архітектор з таким знайомим прізвищем – Карнабед.
повинні бути об'єднані дійсно зусилля для того, щоб забезпечити збереження для наступних поколінь того, що є. І не тільки забезпечити збереження, а й домогтися відтворення того, що безглуздо, бездумно, безвідповідально знищено, нищиться.